трьох ведмедів із Самбора перевезли до реабілітаційного центру «Синевир». Донині клишоногих утримували у приватному комплексі на Львівщині. Два самці – Бурий та Боря, а також самка Дженніфер – жили у клітках. Власник у добровільному порядку погодився віддати тварин до спеціалізованого центру, де створено належні умови для утримання бурих ведмедів. Після ветеринарного огляду їх помістили у карантинний сектор реабілітаційного центру. Після необхідних ветпроцедур і адаптації вони житимуть у вольєрі площею 12 гектарів. Всього у реабілітаційному центрі зараз перебуває 25 тварин.